Більше про ліквідацію наслідків обстрілів, про оперативну ситуацію в області. Ми поговоримо із Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий вечір. Доброго вечора. Обов'язково далі поговоримо про оперативну ситуацію, але для початку не можу просто не спитати про тему номер один сьогодні. Відставка генерала Залужного і призначення генерала Сирського. Які ваші думки з цього приводу? Як ви розцінюєте це рішення? Так, дивіться, ну, перше, я дуже поважаю Валерія Федоровича Залужного, і тим паче за те, що він зробив і як це він зробив, ми спілкувалися, тому це з одного боку має бути сумна новина. З іншого боку, я розумію, що змінюється не Залужний на Сирського, а змінюється команда генералів. Тобто, і, ну, я не знаю, хто конкретно, треба дочекатися, але зі звернення я там бачу прізвища, 5 з 4, які воювали на півдні, і якби керували бригадами безпосередньо, я знаю, що вони робили, і як вдячна Миколаївщина саме ним. Тобто, якщо ми кажемо про таких молодих генералів бойових, які йдуть на зараз командою на зміну, то я думаю, що це точно буде позитивне, скажімо так. Це моя особиста думка, тому що 59-та бригада, 80-та, ОУ, Херсон, Одеса, це всі ж звідти, з Миколаївщини, скажімо так. Ну, тепер переходимо до оперативної ситуації. Ми маємо дві масштабні атаки за дві доби. Ракети 7-го числа, дрони, артилерійські удари сьогодні. Розкажіть, будь ласка, докладніше, які наслідки усіх цих атак і, власне, яка станом на зараз ситуація в області? У вашому сюжеті дуже точно описали всі наслідки, які були за ці дві доби, скажімо так. Для мене загадкою залишається, чому треба було концентрувати обстріли на спортивному комплексі, де там працював басейн, куди він відкритий, приходили діти, там мій син був в п'ятницю останній раз на тренуванні там. Тому це для нас загадка, і спортзал, і басейн. Але, на щастя, що жертв мало, лише одна людина загинула. І це, скажімо так, диво, тому що там 20 метрів ліворуч, 20 праворуч, і вже було би набагато все гірше. Тому наслідки ми усуваємо, електрику та мережі всі там під'єднали, з цим ми всім справимося. Що стосується майна, будемо допомагати, будемо відновлювати. Але це тероризм чистої води, тому що це ж не військові цілі. Ну, це не перший раз. Ми дуже часто бачимо, коли в ударах росіян взагалі немає ніякої логіки. Ви сказали, що електрику відновили, а що з іншими комунікаціями? Там тепло, вода, все є? На сьогодні мали бути закінчення. Я гадаю, що сьогодні вже включили. Я не дивився зараз, чи прозвітували. Там, окрім тих, хто зруйнований повністю, то в ті, що пошкоджені, скажімо так, все вже відновлено. Угу. Постійна проблема Кінбурська коса. Розкажіть, які зараз там сили у ворога? Чи помітно якесь, можливо, збільшення присутності або активності їхньої там? Можу сказати, що там помітно, скажімо так, збільшення не бачимо, але зміни є тим, що вони туди привезли їм, мабуть, FPV-дрони, бо вони додали до артилерії та РСЗО додали ще FPV-дрони. Був випадок, коли вони там ганялися за бусом, слава Богу, надогнали, ну, цивільним, який переїжджав з села до села. Тому додалося в них до обстрілів ще FPV-дрони, яким вони атакують наш берег, всі наші берега, атакують Коцурубську громаду. До речі, щодо дронів, Миколаївська область, власне, як і інші південні області, зазвичай першими зустрічають шахедні атаки, тому що вони дуже часто атакують з півдня. Розкажіть, чи достатньо мобільних бригад зараз працюють в області? Чи укомплектовані вони всім, що треба? Чи бере участь, власне, обласна військова адміністрація в забезпеченні цих груп? Скажемо так, що завжди хочеться більше, так? І навіть, що в нас їх більше 100, то хочеться, щоб було 200, 300 і 400. Але ворог змінив трохи тактику, вони міняють висоти, міняють спосіб прольоту і таке інше. Тому ніколи не буває достатньо, але наші Збройні Сили працюють і працюють ефективно. Кажіть. Що стосується ОВА, то, в принципі, це завдання нами було поставлено, скажімо так, в
На цю зиму там було створено додаткових 54 мобільні групи, які повністю були укомплектовані, окрім автомобілів, тому і передані на конкретний батальйон. Це додаткове завдання, яке було виконано цієї зими, скажімо так. А як щодо роботи з виявлення колаборантів в області? Чи можна говорити про якусь динаміку, наприклад, що їх менше стає чи більше? Наскільки вони активні? Важко сказати, що більше і менше. Вони існують, скажімо так. Служба безпеки теж новини скоро видасть по Миколаєву. А скажу так, що вироки вже є. Вироки є там по 111, там від 15 до пожиттєвого, там з конфіскацією майна. Це яскравий приклад, що наші правоохоронні органи їх знаходять. Тобто і розплата неминуча. Тобто їх стає менше, але на проробіток треба й час. Тому в нас я вважаю, що їх становиться менше, це точно, тому що щонайменше там служба переловила дуже багато. Але поодинокі випадки ще бувають. А що з навчанням у школах? Чи працюють дитсадочки? Наскільки я розумію, мабуть, дистанційне, так, здебільшого навчання відбувається зараз в області? Якщо чесно, частина області, частина дитсадочків там та шкіл, вони в змішаному типі працюють. Це першочергово залежить від керівника закладу та від батьків, тому що. Але при цьому всі ми розуміємо, що надважливо відкрити ті садочки, щоб люди могли працювати щонайменше. Тому на наступний сезон, скажімо так, навчальний, це точно ми зараз доганяємо по укриттям і будемо проводити, ну, все робити для того, щоб відкрити. По дитячим садочкам така ж історія. Але ось ці обстріли щодня, як, наприклад, було сьогодні, позавчора, вони, на жаль, ці плани там термінують. Але точно кажу, що в наших планах відкриватись, будемо думати з точки зору безпеки та відкривати. Бо вже терпіння нема у людей, дійсно це необхідно і треба робити. Пане Віталію, дуже вам дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Миколаївщині ми поговорили з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. На все добре.